Ну, якщо вже заговорили про квіти, варто згадати, що і вони бувають різні, в тому числі й хижі. Від 4 березня дніпряни та гості нашого міста можуть побачити екзотичні рослини і дізнатися про їхні особливості на невеликому ярмарку в одному з торговельних центрів. Деякі з них усім відомі, такі як венерина, мухоловка або сарацинія. Усі рослини на ярмарку з приватної колекції одеситки Тетяни Рибникової. Вона колекціонує та вирощує екзоти вже більше 10 років. Має, за її словами, найбільше в Україні зібрання хижих рослин. Хоча цікавлять її не лише хижаки. Крім хижних рослин, також у нас колекція є різні екзотичні рослини. Сукуленти, кактуси, але, опять-таки, серед них це рідкі рослини. Точно знаю, что на Украине никто не занимается выращиванием мандрагоры. Все они слышали, все видели Гарри Поттера, видели, как она пищит, когда ее из горшка достают. Не пищит, но мы ее выращиваем. У представленій колекції багато рідкісних рослин, деякі з них занесені до Міжнародної червоної книги та є ендеміками, ростуть тільки в одній точці на землі та більше ніде у світі. Такою є дарлінгтонія каліфорнійська. Для колекціонерів це дуже цікава представниця флори. Одеська колекція відвідала вже багато міст України і скрізь викликала захоплення глядачів. Колекціонерка жартома називає рослини своїми дітьми і зізнається, що розповідатиме про них може годинами. Привлекает нектаром. Насекомое кушает нектар, пьяненькая стоит, падает. Пытается выбраться, не получается. А она еще вот лезть сюда. Здесь у меня окна прозрачные. То есть у нее шапочка прозрачная. В общем, ну так, честно скажем, дурилово такое для насекомого, чтобы оно совсем уже ослабло и никуда не сбежало.